выстрел. Трошки почалося, в них збився часовий режим, і вони вирішили трошки до нас полізти, ну, хлопці спрацювали ефективно, швидко, задержали, наваляли, ну, періодично лізуть. Стабільно такий є, ранок починається, навіть ранок не починається десь сьогоднішній, з 3 годин почався. По сьогоднішній день, точніше, час. Вже якби привикається і одновременно це ненормальна, якби сказати, реакція, що не вже не нахиляєш голову, коли зривається. Ну що, треба все ж таки все вберегти. Коли ти дивишся, отака посадочка, ну, типу ще зелене, бо було літо. А тако виходиш з бліндажа, дивишся, у тебе там гілки валяються вже, нема ні дерев, нічого. Подивився так, сів. Тут відстані, лиця їхні видно. А що вони більше всього не люблять? Що не люблять? Дашку не люблять. Максима не люблять. Максима не люблять. Ну і РПГ, звісно, хто його любить? Не Максима. Як ми казали, як її? Це наш? Наші, да, пацани теж. Нам допомагають. Тут. Роксолана. Роксолана, Гюрем Султан. Гюрем Султан вони нашу не люблять взагалі. Максимовну. Взагалі. Ну і плюс вони не люблять таких дядьків за такою штучкою. Дуже не люблять. Не спів спрацювати, вже стараюся знайти, щоб спрацювати. Вони нічого не люблять. Вони життя свою не люблять. От іменно, саме головне, що вони не люблять. Це своє життя. Вона дуже дорога. Ну, де б них могли промити, вони це не розуміють взагалі. Їхали б їх собі в Бурятію чи туди, куди їх привезли, цих скотів. Да. Он кричит им не хау, братья, а они молчать.